багато ж людей залишилося без роботи. Відповідно, і ці люди і без офіційної роботи, значить, і надходження вони не сплачують податки до пенсійного фонду. Яка в нас зараз буде в країні ситуація? Ви її можете побачити, спрогнозувати через епідемію COVID-19? Ви давай додайте звідси ще деякі речі, які вони зробили. А вони звільнили всіх підприємців від сплати ЄСВ на період карантину. Карантин триває, ЄСВ не платиться. Причому зверніть... Але підприємці вже вернулися. Секундочку, от на період карантину. Тепер дивіться, якщо ми говоримо про, наприклад, людей, які працювали в кафе, кафе закрилось на період карантину, їх потрібно звільнити від сплати ЄСВ? Я вважаю, да. Вони не працюють, вони не платять. Магазин закрили, дрібний підприємці. Його теж треба підтримати. Коли ми говоримо про таксиста, я вже цей приклад приводив, на період карантину вони продовжували роботу чи не продовжували? Працювали успішно. Успішно, навіть більше, ніж тому, що громадський транспорт не працював. Їх теж звільнили від сплати ЄСВ. Це нормально? Я вважаю, що потрібно було забезпечити диференційований підхід. Тому що коли ви сплачуєте ЄСВ, це кошти, які йдуть пенсіонерам. І тут повинен баланс бути. Не можна за рахунок одних давати преференції іншим. Справді ви говорите, що основна проблема – це те, що було велике безробіття. Коли люди не працюють, вони, відповідно, не платять єдиний соціальний внесок, і надходження падають. Так ви ще додайте туди, що нинішня влада в жовтні місяці, ще до коронавірусного карантину, скасували штрафи для рабовласників, які не оформляють своїх працівників. Ми за 3 роки нашої діяльності збільшили кількість платників ЄСВ на 700 тисяч, а вони з жовтня місяця по 1 березня на 500 тисяч зменшили. Тобто люди пішли в тінь. Звісно, якщо це так, якщо надходження, відношення до надходжень до пенсійного фонду таке, як ми бачимо, то там не вистачає грошей. Вони зараз додали 30 мільярдів з бюджету, а там дірка, яку я бачу, не менше 60. Тобто ще доведеться до кінця року шукати як мінімум 30 мільярдів. Як вони це будуть робити? Ну, не знаю. Є прості рішення. Нема грошей, не друкуємо, да? Але чи багатшими стануть від цього пенсіонери? Чи збільшиться їхня купівельна спроможність? Я думаю, вона зменшиться. Тому що чим більше, вона вже зменшилась. Чим більше, да, тим більше грошей в обороті, не забезпечених товарами і послугами, тим їх вартість падає. Відповідно, росте інфляція, значить, ростуть ціни. Ну, а що робити? От ви даєте невтішні прогнози, і всі ми розуміємо, в якій ситуації ми знаходимося, але що робити українцям, звичайно? Що робити тій бабусі, яка отримує там 2,5 тисячі гривень, їй додадуть 100 гривень, більше вона ж не отримає. Що робити цьому вчителю чи тій людині, яка лишилася без роботи? Як діяти? Я вважаю, що люди, це ж не просто люди, це виборці. Вони голосують за ті чи інші політичні сили, які потім формують цю владу. Адже влада нас не прилітає з космосу, не імпортується там звідки з інших країн. Це та влада, яку обираємо ми. У львів'ян сьогодні совість перед Україною чиста. Вони не голосували за цю владу, яка сьогодні є. І їм сьогодні, напевно, складно дивитись на все те, що відбувається. Що стосується всіх інших, колеги, я ж пам'ятаю липень минулого року. Ви, вибачте, стілець в зелений колір пофарбуєте? Він ставав депутатом автоматично, практично. Творилося, ви ж пам'ятаєте, що люди, не думаючи, голосували, ось тепер у нас буде, як Голобородько сказав, все у нас буде чудово. Кінець епохи бідності, кінець епохи брехні, що там ще кінець повинно було. Тільки вони не врахували, що кінець епохи бідності настав, але йому на зміну прийшов не нова епоха там заможності, а епоха, вибачайте, злиденності. Тому що по даним нашого Інституту демографії, Національної академії наук, який очолює академік Лібанова, у нас з 38% бідність, яка була станом на вересень місяці 2019 року, зараз зростає до 45%. Тобто показник бідності в Україні зростає. Значить, люди зубожіють. З березня місяця у нас вперше за 4 роки реальна зарплата зростаючи, номінальна заробітна плата зростаючи, падає реальна заробітна плата, тобто купівельна спроможність людей. І ми з вами знаходимося в ситуації, при якій люди біднішають. Оце величезна проблема. А на фоні цього, замість того, щоб дати людям можливість заробити, уряд встановлює ще й додаткові підстави для виїзду за кордон. Спочатку українці, повертайтесь, ми вас підтримаємо. Українці повернулись. Ви пам'ятаєте, що робилось на українсько-польському кордоні? Там ні про які санітарії мова не йшла, тому що люди стояли, бо їм сказали, через день закриємо кордон. Люди приїхали. Просиділи в карантині 2 місяці, не отримали нічого.
вирішили поїхати далі. Їм кажуть, ви знаєте, ми ще тут подивимося, може парторганізація наша, партії нашої, «Слуга народу» буде давати вам характеристику, випускати вас чи не випускати, як в Радянському Союзі. І в результаті от ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо. Владу потрібно міняти. До речі, сьогодні на програмі, ви пам'ятаєте, було написано «Довіра до Верховної Ради 6%. Рік назад, виступаючи в Верховній Раді, в травні місяці, Зеленський говорив, що цю Раду треба розпускати, бо в неї довіра не перевищує 5%. Сьогодні вже 6. По-моєму, настала черга вже і нову Раду поміняти, чи ні? І президент так наближається до цих показників. Якою мірою міряєте ви, такою вам повинно бути відмірятись, правда? Будьте послідовними. Якщо ви обіцяли людям, що ви будете боротися за їхню довіру, якщо ви не виправдовуєте цю довіру, пишіть заяву. Так, як він казав, коли прийшов до, пам'ятаєте, в перший день, уряд хай пише заяву. Гройсман написав. Рада не прийняла, правда, відставку. Вони поміняли, самокатників запустили. Вони в нас на самокаті катались, поки економіка валилась. Потім коронавірус добив. Тепер вони прийняли, створили уряд, який ніяк не можуть програму затвердити. І нас запитують, а що буде? А хто може відповісти, що буде, коли програми уряду немає? Ми не знаємо, куди ми йдемо і що ми робимо. Яке завтра ще міністерство не скоротять чи створять? Які рішення вони приймуть? І так далі.